забава! Слова «святість», «святий» і «свято» – одного кореня. Свято для душі, радість в домі – це те, на чому тримається сім'я, особливо у наш час. Саме під час такого спілкування дітьми засвоюються основи моральності, духовності і милосердя. Моє вітання у студії Валерій Крит, і ми продовжуємо обговорювати тему подарунків на новорічні свята. Моїм співрозмовником є психолог Уляна Бабій. Як відомо, дитяча душа бажає всього і відразу. А чи варто дарувати карнавальні костюми? Карнавал – це прекрасно. Побувати в новому образі дитині дуже корисно, весело і цікаво. Але це не означає, що потрібно віддавати скажені гроші, наряджати дитину аматора космосу в скафандр і купити йому закривавлену маску вампіра. Ваша дитина сама повинна включити фантазію, подумати, яким він хоче бути на карнавалі і як хоче виглядати. А для цього цілком достатньо хвостика для лисички і ватяних вушок для зайчика. Якщо ж ви хочете подарувати дитині щось, що було б надовго і з користю для неї, то краще вибирати для подарунків те, що можна збирати, розбирати, одягати, роздягати, крутити, натискати і так далі. Тобто, гарні мають іграшки, з якими можна проводити різні маніпуляції. А якщо іграшка ще розвиватиме мислення дитини, то ви вбиваєте відразу двох зайців. Дитина гратиметься сама і буде розвиватися так, наче вона займається з педагогом. Корисними для дитини будуть предмети, які вимагають виконання таких дій, як вирізання, малювання, ліплення, вишивання, випалювання і так далі. Це фарби, пластилін, глина, спеціальна для дітей, папір, кольоровий папір, пензлики, олівці, фломастери. А також книги на зразок «Робимо це своїми руками» або «Зроби щось сам». До корисних подарунків відносять також ті, які сприяють стимулюванню рухової активності оздоровленню. Це лижі, ковзани, ролики, м'ячі, санки, скакалки, дитячі боксерські рукавички, драбини на стіну, обручі, велосипеди, бадмінтон і так далі. Але пам'ятати варто про те, що дитині відразу захочеться їх випробувати. Тому батькам варто запитати себе, чи буде в них місце, де можна грати, наприклад, з м'ячем. Окрім того, даруючи бадмінтон взимку, варто пояснити, що деякий час до літа чи до кращої погоди вони лежатимуть в шафі. Чи не пропаде в дитини інтерес до таких ігор, чи так само, чи не буде вона взимку хотіти кататися на велосипеді, це варто думати батькам, знаючи особливості своєї дитини. Крім цього, всі діти люблять одержувати в подарунок солодощі, фрукти і одяг. Особливо дівчатка. Навіть маленькі красуні здатні оцінити гарні туфельки, нове платтячко або яскраву курточку. Зрозуміло, що упаковувати подарунки дитячі варто барвисто і по-дитячому. Якщо ви вирішили дарувати дитині солодощі, нехай це буде спеціальний новорічний набір. Асорті цукерок, печива, апельсинів, яблук, людяників у гарній картонній коробці. Новий рік – це свято людей всіх часів. Для дитини поява у будинку Діда Мороза є не тільки сюрпризом, але і підтвердженням віри в чудеса. А головне, вона чекає подарунок, обіцяний вже давно. Забава!